Відкрите тренування з греко-римської боротьби в Ужгороді прийшло відвідати чимало охочих. Стародавній вид спорту популярний в області, а вихідними для спортсменів відкрили повністю оновлений зал. Дві площадки, які на сьогоднішній день є, по ціні це виходить порядка 48 тисяч, тільки самі покришки і основа під неї. Що стосується іншого капітального ремонту, побілки, покраски, заміни вікон і так далі, то ще витрати ще рахуються, але так чи інакше ми рухаємося далі, тому що в нашій Закарпатській області, на срібній закарпатській спортивній землі, греко-римська борьба, вільна борьба, дзюдо, сех єдиноборств на сьогоднішній день є в категорії пріоритетних видів спорту. Майже 10 років тренування проходили у холодних залах без ремонтів та належних умов. Та тепер спортсмени забудуть про дискомфорт. А що ж таке греко-римська боротьба, розповідає головний тренер Давид Осипов. Боремося ми без підножок, чисто силова боротьба до пояса. Вот, очень сильно развивается детская борьба. Посмотрите, здесь круг такой нарисованный на ковре. Вот, за круг нельзя выходить. Если ты за круг вышел, это проигрыш, это один балл. Вот, подножки у нас нельзя делать. Чисто силовой вид спорта, броски до пояса, за руки, за голову броски делаешь. На відкриття залу прибув і багаторазовий чемпіон з Києва. Каже, приємно вражений умовами. Радує чоловіка і те, що представники обласної федерації не стоять на місці. Нещодавно наші кадети, кадетська команда в Афінах на чемпіонаті світу завоювала 5 медалей, стала третьою в світі. Це сенсаційний результат. Був в Тячеві, був в Грушево. Приємно бачити, як відкриваються зали в невеличких закарпатських селах. Це дуже важливо, тому що сьогодні діти, особливо на периферії, вони потребують уваги. Дуже здорово, що цей зал в Ужгороді з красивим покриттям, з красивим килимом сучасним. В Ужгороді юних спортсменів навчають два тренери, яким свого часу вдалося досягти вагомих успіхів. Так, головний тренер міста – перший, хто в Україні здобув титул майстра спорту з цього виду. Багаторазовий чемпіон як Кубків України, так і Європи. Однак і молоді борці області також мають чим пишатися. 9 років я став чемпіоном області з греко-римської боротьби. В 11 років я зайняв перше місце в Румунії. Так, я маю дуже багато грамотів і медалей. Навчають греко-римської боротьби 6 років, однак є серед спортсменів і рекордсмени. Маленькому Тиграну тільки 4. Тобі подобається ходити на боротьбу? Це класно? Да? Це Тигран, він хороший, здібний хлопчик. Я думаю, що діти в такому віці мають вже починати займатися таким спортом. Це все дуже класно. І всі мої однодумці скажуть, що зараз боротьба – це поширений спорт. Я думаю, що так буде і продовжитись. Гравці розповідають, гра не для слабаків, потребує сміливості, мужності. Хлопчики кажуть, навчаються вміти постояти за себе. Він розвиває у чоловіка мужність і силу. Однак навчаються боротьбі й дівчата. 6-річна Софійка за півроку вже багато чого освоїла. Коверка збігаю і на канат ходжу. І залізає на ньому. Мені дуже любиться. Ну, а власне, під час відкриття оновленого залу чемпіони отримали грамоти, нагородили і тих, хто займається розвитком цього виду спорту. Тренери кажуть, чекають у оновленому залі всіх охочих, справжніх борців. Із дітвори починають виховувати з 6-річного віку. Варто додати, займаються з майбутніми борцями абсолютно безкоштовно.